зносити приватні будівлі, на які є право власності, вирішили через рішення Чернігівського міського виконкому. Абсурдна ситуація, що є ознакою ставлення нинішнього Чернігівського муніципалітету як до законів держави, так і до права власності чернігівців загалом. До рішення горсовета о зносі деяких металоконструкцій, якоби які були безхозні. Ми не знаємо, де хто які об'явлення клеїв, але нам стало відомо собственникам, причому у яких в реєстрах прав недвижимости зарегистрированы права на эти объекты, то есть абсолютно официально. Право власності. Да, есть право собственности на все объекты. Представники юридичних осіб, за якими закріплені будівлі, одразу звернулися за поясненнями до мерії. Проте спершу, за їхніми словами, їх відфутболили. Набрала приймальну Ломака Олександра Анатолійовича. Він люб'язно погодився мене прийняти. Принесли всі документи через 10 хвилин. Він, коли побачив документи, зрозумів, що це було за питання, і каже: «Ні, мені нема часу, я не прийму». Безпосередні ж потенційні виконавці цього протизаконного рішення, комунальне підприємство «Муніципальна варта», погодились на діалог. Бажання руйнувати приватну власність назвали способом знаходження власника. Саме через це розмістили листівки з інформацією про знесення. Туди виїжджали комісійно. Приїжджали туди комісійно. Комісійно були земресурси, юридичні відділи, муніципальна варта і все інше. Власників ми не знайшли. Ну, я не розумів, що є якась, є щось зареєстроване, є що. Ми наклеїли, щоб власник до нас з'явився. Оригінальний спосіб у Чернігівської міської влади – шукати власників будівель. А якщо господарів і документів немає за місцем знаходження будівель, отже, вони незаконні і їх можна зносити. В міській раді не виявилось навіть юристів, які перевірили питання, виставлені на виконком. Є юридичний відділ, який з доступом загальним до цих реєстрів про реєстрацію нерухомого майна, він би міг би звернутися, будь-який юрист Чернігівської міської ради, і перевірити, чи зареєстровані дані об'єкти і за ким вони зареєстровані. Увесь пакет документів, що підтверджують право власності, керівник муніципальної варти Чернігова Віталій Хрустицький отримав під час зустрічі з представниками власників будівель. Я принесла документи права власності на будівлю, яку ви назвали 141 і 143. Давайте по кожній будівлі окремо йти. У результаті діалогу сторони вирішили зустрітись безпосередньо на місці розміщення будівель і конструктивно визначити подальший законний план дій.